без аеродрому. Російські окупанти знищують злітну смугу Багеровського аеропорту, а бетонні плити вивозяться до Росії. Про це кореспондентам Крим Реалії повідомили місцеві жителі. За їхніми словами, замовник і деякі виконавці – громадяни Російської Федерації. До того ж, на аеродромі в Багерово працює техніка з російськими номерами. Нагадаємо, що військовий аеродром і авіабаза неподалік від Керчі існували до 1998 року. Тут розташовувалася одна з трьох найбільших злітно-посадкових смуг в Україні, яка була реконструйована у 80-х роках як резервна смуга для приземлення космоплана радянської багаторазової транспортної космічної системи «Буран». В окупації майбутнього таки нема. Творець зоопарку «Казка» Олег Зубков не бачить перспектив для розвитку своїх проєктів в російському Криму. Він взагалі сумнівається, що йому вдасться здійснити проєкти, вдало реалізовані за української влади. Про це він написав у відкритому листі президенту Росії Володимиру Путіну. Зубков зазначив, що реалізація його проєктів в Севастополі, а це парк медведів та парк тигрів, ймовірніше не відбудеться через небажання місцевої влади. Навіщо півострову дерева? Так звана влада Криму дозволила знищувати дерева навіть на територіях, що є під охороною. Нещодавно було затверджено порядок ліквідації зелених насаджень на територіях, що знаходяться у власності російської влади півострова. Згідно з ухваленим порядком, видалення зелених насаджень дозволяється у разі здійснення будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів капітального будівництва на підставі виданого дозволу на будівництво, а також у випадках, коли отримання дозволу на будівництво не потрібне.